Шановні глядачі і читачі нової доби, ми знову приймаємо в гостях фахівців із медичного центру ЛУР. І сьогодні ми говоримо на тему кардіології. І я рада вітати в нас у студії Марину Михайлівну Карпець. Доброго. Ви є лікарем-кардіологом першої категорії, а також лікарем ультразвукової діагностики. Так, правильно. На сьогодні взагалі кардіохворі і захворюваності серця займають значне місце, одне із перших, і, зокрема, смертність за цих хвороб. Чому така ситуація складається? І чи є дійсно захворювання серця найбільш небезпечними? Так, звичайно. На сьогоднішній день, дійсно, правильно ви кажете, саме серцево-судинні захворювання займають перше місце по причині смертності. І це не тільки, на жаль, в Україні, але й в всьому світі загалом. В Україні серед причин смертності кардіологія, зокрема така, як захворювання, як ішемічна хвороба серця, це майже 70% всіх смертностей. Тому це важливо, тому це серйозно. І треба мати на увазі, що потрібно все-таки направити наші людей, наших пацієнтів, звертатися частіше до лікарів, набувати певної кваліфікації лікарям. А пацієнтам, звичайно, слухатися, прислухатися і старатися зберегти своє життя як можна надовше, на довші роки, і бути здоровими, якщо це можливо. А на які симптоми от я маю перш за все звернути увагу? І що мене має насторожити, от як людину, саме в кардіонапрямку? Симптоми, звичайно, це болі в серці, це задишка, це серцебиття, це неправильне серцебиття. Тобто, якщо в людини серце, скажімо, б'ється, тут раз, значить завмирає, знову б'ється. Або ж воно б'ється неритмічно, або ж воно б'ється пришвидшено занадто, тобто все, що більше 100 ударів за хвилину, це вже зачасту являється якимось захворюванням. І потрібно звертатися до лікаря, приходити на консультацію до кардіолога. До речі, це в центрі ЛУР зараз, на сьогоднішній день, я приймаю як кардіолог. І тому, будь ласка, ви можете завжди звернутися, сказати свої скарги. Ми вам запропонуємо потрібні обстеження, зокрема, на базі центру проводиться і ультразвукове дослідження серця, і холтерівське моніторування, тобто обстеження кардіограми протягом доби. А також, звичайно, ви можете зробити і дослідження судин, шиї, яке теж немаловажне на сьогоднішній час. Тому, звичайно, будь-які скарги, які пов'язані з серцем, в першу чергу, які я перерахувала, завжди потребують звертання до лікаря. Наша зустріч іде зараз у стрімі на нашій сторінці у Фейсбук. І я хотіла б нагадати тим, хто нас зараз дивиться, що ми анонсували нашу зустріч і писали телефон нашої редакції 54 20 86, у кого є запитання до кардіолога. Пані Марина з радістю дасть відповіді, так що телефонуйте. Допоки немає запитань, просто недавно натрапив на таку інформацію, що на хвороб, на проблеми із серцем можуть вказувати навіть серце не болить, але є в організмі, там рука терпить, між ребрами болить. Це теж, і потім виходить, що це так, пов'язано з серцем. На що, які ось ці маячки, дзвіночки, коли серце ніби все нормально, але вже є привід до вас звертатися? Ну, в першу чергу потрібно звертатися, навіть якщо у людини цукровий діабет, скажімо, і є підвищення тиску. І серце, здавалося б, не болить, але підвищення тиску – це вже є передумовою розвитку таких складних ускладнень, як інсульт, інфаркт, чи, скажімо, будь-які тромбоемболії, якщо є супутні захворювання. Тому, звичайно, після 50 років бажано хоча б раз в рік проходити консультацію, ну, хай може спочатку сімейного лікаря, враховуючи медичну реформу на сьогоднішній день. Але ж і вузьких спеціалістів обов'язково теж треба відвідувати. Дякую, зрозуміло. Дякую. Які, перш за все, треба пройти обстеження? От я там щось мене потурбувало, зокрема, всі ці переліки, які ви перерахували. Що маю перш за все обстежити? Ну, я зрозуміла, що треба звернутися в ЛУР, це однозначно, але так, що ви будете радити обстежувати в першу чергу? В першу чергу, звичайно, якщо є болі в серці, то
напевне, це загальне потрібно в філактичному закладі. Але електрокардіографію зараз можна робити будь-де. Так, ми продовжимо нашу розмову. Алло? Добрий день. Це Галя, чи ти ритмії в мене? Дякую за запитання. А хвороба серця взагалі спадкові? Так, дійсно вважається, що після 50 років у всіх людей, у кого є хворі батьки, скажімо, ішемічною хворобою серця, то загроза виникнення цих захворювань у вас втричі буде більша. Тобто саме от така загальностатистичні дані. Я своїй мамі передам привіт. Конкретно по цьому дзвіночку я не запитую. І конкретно по аритмії так само цілком можливо. Звичайно, аритмія вона може бути набутою. Тобто, скажімо, якщо людина перехворіла, наприклад, якимось інфекційним враженням міокарда, тобто і внаслідок чого утворилися розширення камер серця, і на фоні цього виникла аритмія, то, звичайно, тут начебто ніхто не застрахований, і генетично як такої схильності особливо немає. Але ж все-таки захворювання серця, якщо воно є, скажімо, ішемічна хвороба серця, то є вірогідність виникнення в дітей, ну, але зачасту це більше 50-55 років, ну, тобто коли вже йде розвиток атеросклерозу. Так. І хотілося б ще, до речі, діла питання про атеросклероз. Ну, давайте, мабуть, ми подякуємо вам за дзвінок. Дякую. Да. Це запитання. Дякую. Так, дякую. І хотіла за атеросклероз ще такий нюанс наголосити, тому що хочу сказати, що захворювання серця і стан вашого здоров'я, то 30% захворювань серця кожен з нас може попередити. Яким чином? Тобто попередити розвиток атеросклерозу. А саме, правильно харчуватися, тобто не вживати висококалорійної їжі із твердими жирами, в складу яких входить, не вживати великій кількості вуглеводів, також глюкоза, яка міститься, скажімо, в солодощах, прянощах, так? Плюс, згадайте наш спосіб життя кожного із нас, скільки часу ми ходимо в день, скільки часу ми перебуваємо на свіжому повітрі. Зачасту зараз за вікном, ну, скажімо так, погода не сильно сприяє, але ж разом з тим на вулиці ми буваємо так багато. Але серце працює цілу добу незалежно. Так. Ну, ціле життя. А кисень йому десь треба брати, правильно ви кажете, правильно. Тому потрібен рух. Потрібне правильне харчування, потрібно задуматися, якщо є шкідливі звички, тобто те ж саме куріння, вживання алкоголю. До речі, про алкоголь я так хочу запитати, тому що товариш, коли дізнався, з ким буде зустріч, каже, хай мені поясне, тому що одні книжки, ну так, грубо там Фітілі цей коли ще старий ми переглядали, де Євгеній Леонов розповідав, що 50 грам, 100 грам коньячку там на добу це здоров'я. Да? Тут медики самі не можуть дійти згоди, яка це має бути норма, якщо воно на користь, чи воно взагалі ні в якому випадку не на користь і тому подібне. Тобто серце алкоголю, скоротенько. Добре. Певне, ваш знайомий дуже розумна людина. Чому? Досвідчена. Так. Тому що дійсно алкоголь має здатність розріджувати кров. Але навіть колись, ну скажімо, ще там за Радянського Союзу проводили дослідження, що саме 30 грам, ну, 20-відсоткового алкоголю, ну, мало брали до уваги там, скажімо, домашнє вино або щось такого неміцних алкогольних напитків, сприяють розрідженню крові, а загалом, значить, і зменшення розвитку тромбоемболічних ускладнень. І навіть був такий момент, коли хотіли внести це в міжнародні... Може, ми приймемо дзвіночок, да, потім повернемось до цієї теми. Тому. Алло? Алло? Нова доба? Доброго дня, це гаряча лінія? Так, так. А у мене питання до лікаря-кардіолога. А як часто можна проводити УЗТ, особливо дітям, мене цікавить? Дякуємо вам. Дійсно таке питання, я тобі відповім. Да. Дійсно таке питання, зачасту ми чуємо в себе в центрі ЛУР, коли люди звертаються, ви знаєте, я недавно робив, а чи можна мені це робити, мене знову направив лікар. І начебто людина, ну, вже налаштована негативно на УЗІ, а разом з тим лікарю видніше, скільки вам потрібно робити УЗІ. І хочу сказати, що воно є абсолютно безпечним. Тому скільки ваш лікар скаже, скільки треба робити. Навіть якщо це буде проводитись і кожен день, і два рази в день, це все загалом для вашого здоров'я. Дякуємо. Дякуємо вам за запитання. Дякую.
І повертаємося до попереднього. І все ж таки про алкоголь, так? Да? Да. Цікаво. 20 грам 30-градусно чи 30-20-градусно і так далі. Да, треба перерахувати відносно відсотків, правильно кажуть. Так от, хотіли навіть за Радянського Союзу внести в нормативи лікування захворювань серця. Але ж тоді була тотальна боротьба з алкоголізмом. Пам'ятаєте, це можливо, да? Вже в другій половині 80-х. І вирішили, що все-таки вносити це не будуть, що, нормативи. Що хворі можуть зловживати ліками. Тому що хто буде вдома міряти тих 30 мл? І таким чином відмовилися. Ну, я... Але все ж таки це ну, ну, має, не однозначно. Має під собою, да, має під собою. Я все-таки думаю, що в будь-якому випадку схід та мудрість, що міра – це золотові, да. От, то в даному випадку тут міні якась міра. Ну, це класична ложечка там, чайна. Ну, так, да. Та дві ложки, виходить. Отже, я думаю, що Марина Михайлівна підсумує, і ми в свою чергу також, якщо ви прослухали нашу сьогоднішню розмову і маєте якісь хвилювання, маєте певні проблеми, ви обов'язково не зволікайте, звертайтеся до лікаря, а Марина Михайлівна ще раз нагадає, куди найкраще звертатися. Так, звичайно. Якщо у вас є будь-які скарги з боку серцево-судинної системи, будь ласка, звертайтеся до медичного центру ЛУР, який знаходиться на території першої Черкаської міської поліклініки. Там ви зможете пройти на сьогоднішній день дуже широкий спектр обстеження. І електрокардіографію, і ультразвукове дослідження серця, і ультразвукове дослідження різних органів, і судин шиї в тому числі. Також вам там, як при необхідності або за призначенням лікаря, поставлять холтерівське моніторування, апарат встановлять, проведуть широкий, повномасштабний, комплексний медичний огляд. Таким чином ви зможете багато чого дізнатися про своє здоров'я і матимете здоров'я запас на довгі щасливі роки. Чого вам найбільше бажаю? Телефонуйте за телефоном, який побачите на екрані. Дякуємо вам, Марина Михайлівна. І бувайте частіше на свіжому повітрі, незалежно від погоди. Правда. Всім здоров'я.